Панове, всім привіт! Після того, як я спіймав Лігу Чемпіонівських Лукаса і Фофана, певна річ захотілося їх заграти у своєму складі, тож довелося трохи перекрутити команду, ну і, маючи статистику 10-0, пішов у Food Champions. Завтра Ліга Чемпіонів, і на Енфілді нас чекає просто фантастичне протистояння між Ліверпулем та мадридським Реалом. Величезне бажання для мерсесайців взяти реванш за програний фінал минулого розіграшу Ліги Чемпіонів, але певна річ, Галактикос теж налаштовані на те, щоб проходити у чвертьфінал. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Та щойно ж... А, все добре. Отак. Все. Готово. Я нагло йду грати в три. Так, так, так. Жерзінь Рафаля, Ужін Нуля. Гарна команда, справді гарна. Ой-ой. Справедливо. Не клеїться гра на людину. Але в нас проблеми. Як же грають наш захист? То просто катастрофа. Я собі задав ще один варіант. Можна було побудувати в 5-2-3, тоді б Трент і Капдевіла були. І вони були б латералями. То було краще. Ну це вже буде на наступний матч. А це я не знаю, що ми зараз зможемо показати, але початок провалений. Ще як назло посидить повз мене. 0-3 за 27 хвилин. Ну це чомусь, ну я не розумію. О, Фофана зіграв, я вже й забув, що він на полі. Ти дивись, лізе далі. Неймовірно. Щось мої три захисники як обісрались на старті, то потім годі зліпити щось з того. Ну, просто гол один, дякую! За м'ячем! Ай, Лукасе! Ні, Мбаппе, чому? Фофана трошки дурні анімації має, щось ніби не забирає ті м'ячі. Ні, ну що за матч? Ну як стійка? Там Мбаппе не забуває, тут стійка. Що за лайно? No. Це неможливо. Бляха, думав дати в дальній кут, але бачив, що суперник ніби мудро грає. Думаю, точно поведе правим стійком в дальній кут. Бів ближній. Дав ближній, він взагалі кіпера не рухав. Я в шоці, сам себе обіграв. Давай. Гра ще не закінчена. Є 2-3! Гра не закінчена! За м'ячем! Є в нас 12 хвилинок! Буде ще 4-3-2-1, буде постійний пресинг, зараз щось буде! Буде зараз ва-банк! Майже вдарю. Кінець. Тренд. І ось його фірмовий удар. А ну зараз Лукас Моура. Прискорення, гострий кут і ліва. Гострий кут насправді. І Лукас забиває свій перший гол сьогодні. Корпус добре поставив і далі вже. І асист від Лукаса. Так і є. Мбаппе забиває. 3-0. О боже! Спробували фінес-шот за Лукаса. Оп. Оп, а L2 от звідси? Ну, піде. У воротах Team of the Year Courtois. Я не знаю, чому він стоїть так погано, але пригадую якісь там інформи чи потім якийсь Куртуа з попередніх версій FIFA, ну краще стояли вони, краще. Гарна команда, бойова.
Лукас. Фофана просто пробігає повз гравців суперника. Не втикається їм в ноги. Не є для них палкою в колесах. Ну, знову Фофана. Ну, забираєш ти той м'яч. Лейран то погано. Я просто шокований. Йоп твою... Я розумію, чому люди розбивають монітори і геймпади в них летять об стелю. Фана і Лукас йдуть відпочивати. Один, три. Ну, я не розумію просто, як таке можливо. І таке, як можливо, теж я не розумію. В трьох матчах з Лукасом і Фофана мають дві поразки. То серйозні карточки, що я вам скажу. То серйозні карточки. Балотеллі і Баджо. Схоже, що в нього немає повної хімії. О! 1-0. Ей! Вражений, глибоко вражений. Лукас, здивуй нас. Удар! Ай. Дякую, Алісон. Крутезний був. Кевін Дебрюйне! Є! О, Фофана знову забирає м'яч. Невже він включається в гру? Суперник зараз запрошує мене забивати, і Лукас буде мати свій шанс. Лукас отримує передачу, приймає і не влучає з лівої ноги. Лукас. Добре. Ідеальна стійка, закриває матч. Оп, оп. Без шансів. Чітко. Облак у воротах. Не часто таке побачиш. А була би ще, якщо б там оверран приймав. Лукас зараз обробив і дав кривий пас. Що зараз Лукас покаже? Отакий пас на Жінуля проходить, оце було класно, а тут я зіграв як абсолютний баран. Тому що коли вже пробив, я бачив момент удару пас на Мбапе на порожні ворота. Можливо зараз удар, гол! Боже, ну, що робиться? Опа! О, та ти подивись, він тримав мого Мбапе. Взяв за сраку і тримав. Куди дивився рефері, мені цікаво, і чому не падав мій Мбапе? Він не добіг нагло, він там боровся в анімацію суперника і не добіг до удару головою. Я думав, це гол, бо подача летіла дуже класно. Ну, Мбапе, на Лукаса, Лукас Моура, ніхто тобі не заважає. Лукас, просто перекинь. І він влучає. Лукас Моура 2-0. Як важко сьогодні даються матчі і забиті голи, але це той випадок, коли бразилець не підводить мене і мою команду. І Лукас! Лука! Я не можу продовжувати грати. Мені потрібно заспокоїтись. Такі удари дуже сильно травмують людську психіку. Водички треба попити. Поясніть хоч хто-небудь, як можна було так пробити. Бляха. А як можна так пропускати мічі по себе, коли ти читаєш ті паси? Суперник дочекався, щоб я смикнув кіпера в дальній кут і легко забиває мені в ближній. Давай скіковуємо Мбапе. Мені потрібна ще одна пауза. Що цього разу не так? О, валійська машина завелась, Гардбейл! Бам! А тут Жерзіньо пішов крутити і показувати клас, якого немає у Лукаса. Жерзіньо, будь ласка, погляньте, як грає топ-гравець. Оп-оп, питань нема. Роки йдуть, а рарний Менді завжди актуальний в кожній FIFA з 1 жовтня. До 1 серпня.
Ой, який тоненький пас зараз був від Лукаса. А тут. А дальня стійка. О! Оце гол! Браво, Лукас! Я не пошкодую своїх оплесків. Хочу грати на чистих м'ячах. Фофана, ну де ти є? Ну де ти є? Офсайд. Десь от Ван Дейк. Просто повз Ван Дейка м'яч ну не лізе. А повз Фофана скільки завгодно. Лукас, асист на Мбапе, будь ласка. Серйозна команда. Як сьогодні важко змінювати напрямок руху свого гравця, що в захисті, що в атаці. Дуже. Ти вже стік розвернув на 180 градусів в інший бік, а твій гравець ще втикає пів секунди не туди, куди треба. О. Ну ясно, і знову повз Фофана м'яч. Ну і Трент, будь ласка. Так. З якою затримкою зараз пішли переступи? Це катастрофа. О, ні. До рівного рахунку. О, ла-ла. Окей. Ой, Фофана зачепив м'яч. Та ти що? Це фантастика. На Лукаса дамо. Лукас, переступай. Ну. Удар. Гол. 2-1 Лукас. І на Лукаса. Гарно, Лукас, L2. Опа, є! Забиває, молодець! Може, трохи тупенький, але все-таки забиває. Але в атаці дуже круті картки. О, Фофана. Можна? Ну, що це за закидання? Я малював то на Капдевіло, наверх. Буде. Не встиг. То страшне. Угу. Добре. Ох, Куртуа. О-оу. Нема блоку. Є гол пропущений. 1-1. О-оу. У нас проблеми. Ми програємо. Трент Александр Арнольд. Оле. Кінець. Не пам'ятаю, коли останній раз бачив третій ранг. Не пам'ятаю. Поки піки, то з Морено нічого не роблю. А далі може квіксельно, не знаю. 88 рейтинг на базу. Якщо я його візьму, куди мені його зараз кинути? Ну добре. What? А третього куди? Ой-ой-ой. Чекай. Савані в мене має продаватись начебто. Ага. О. Добре. 88-й. Окей, Морено і Влахович, значить, зараз підуть. Угу. Що ми тут можемо пікнути? Трента? Пікаємо Трента. Ох, шит. Ого, Вераті 700 тисяч? За що? Аспас 30, лол, ото різниця. 94 дриблінг. А, 5 на вікфузі, 4 на фінтах. Можна навіть побавитись. Вибір позиції класний, але фінішинг до дупи. Ну, часто підтримати атаку, попасуватися він зможе, забивати ні. Хай буде, але 700 тисяч? Вау. Як він високо оцінюється ринком. Маючи Де Брюйне і Яя Туре, я думаю, ви розумієте мою реакцію. Вони такі вираті взагалі. Ні в стіну, ні в двері, але... Пішли паки. Перший пак. Шит. О, волкаут. Інгланд. Кайл Уокер. Тренер Олександр Арнольд, точно.
Уокер ж 85-й, Тренд 87-й. Краще б те Сентуріончиком мені впав замість Вератті, було б чудово. Добре. Бувають паки 24 жовті, там від 24 картки, 83-й рейтер максимум, це катастрофа. От зараз, власне, такий пак буде, от дивіться. Ну. Асенсіо. Ах, ух, ура, волкаут. Рубен Дієш, 88-й годиться. Ого! Канселу ще тут? Будва, напевно, по 29 тисяч по фолдеру, але приємно. Скільки відкривав паків за перший ранок, в мене там 83-й, 84-й, іде відпочивай. А тут аж два 88-х. Інформи. Бенедерчі і Роналду. Якимось дивом. Оу. Ей, Савані, але 87-й це добре. Герейро. А можливо є зміст притримати все-таки інформи. А раптом Мбапе буде в команді тижня, мене хоча б один пак буде. Коли м'яч летить повз Рамоса чи Ван Дейка, там одразу хоп, намагнічене перехоплення. З Фофана такого нема. Стади насправді от дивишся. Класні. Але він не забирає ті м'ячі. Лукас ніби забував і асистував, але я дуже нагло на його фланг пхав. По грі він мені на щось не сподобався. Паси ідіотські може дати. В контролі м'яча, маючи такі гарні стати, там спритність, баланс. Дриблінг він якийсь, не знаю, недостатньо різкий, ти чекаєш від нього більшого. Зрештою, хто там за 200 тисяч може бути як Лукас? Ну, Лукаса можна залишити ніби як суперсаба, але... Та не серйозно. Давненько я не залишався без першого рангу у Food Champions. Ефект Лукаса і Фофана, які не зовсім зайшли в мою команду, але що поробиш, грати все одно було цікаво. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково лайк, коментар можна. Почуємось, побачимось, бережіть себе.